Вчора о 17:20 доставила на швидкої допомоги пацієнтка Трачук Соломія, 21 рік, з місця ДТП. Діагностовано і поєднано тороко-скелетну травму, висловлено закритий струс, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом лівої стегнової кістки, забій грудної клітки і малий пневмоторакс зліва. На даний час пацієнтка знаходиться в операційній і зараз буде ургентно прооперована. І буде виконано металосто-синтез стегнової кістки. Вчора так само після близько 17:40 доставлено швидкою допомогою ще двох пацієнтів з даної ДТП. Це чоловік з жінкою. Вони оглянуті суміжними спеціалістами, оглянуті нейрохірургом, лікарем-ортопедом-травматологом. Їм виставлено поверхневі травми, забої м'яких тканин. В стаціонарному лікуванні немає потреби, вони не потребують. Вони скеровані на амбулаторне лікування за місцем проживання. Вчора близько 17 години на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на автодорозі М12. За попередньою інформацією, водій автомобіля Hyundai, який рухався в напрямку міста Тернополя, за попередньою інформацією, не витримав безпечної дистанції, швидкості, виїхав на зустрічну смугу, здійснив бокове зіткнення з автомобілем Volkswagen і в результаті вже чого далі виїхав на зустрічний рух і здійснив лобове зіткнення з автомобілем Nissan. На превеликий жаль, водій автомобіля Hyundai загинув на місці пригоди, а пасажирку автомобіля доставлено в медичний заклад. Також за допомогою звернулися водій і пасажир автомобіля Nissan. Обставини події встановлює слідчий.